with the printed acrylic. We arrived in Paris and we are we have a good preparation and we hope for the better performance that that we can. I hope for our best performance. Насамперед, ми дуже вдячні нашим Збройним силам і тим людям, які зараз знаходяться вдома, і ми хотіли їм трішки підняти настрій, щоб вони, можливо, відволіклися від всіх негараздів. Я розумію, що це нам дуже складно і наразі майже неможливо, але хотілося, щоб перемога тут була так само, як перемога вдома. Il mercredi.